зазирати чи на Надютченка, чи то на Красильникова, це вже не важливо, тому що білий бар шайбу перекопі. Можна кинути і що? 5-4! 5-4 білий барс за півтори хвилини до завершення цього поєдинку закидає п'яте. Друзі, оце так перестрілка. Це дійсно неймовірний трилер, бойовик, я не знаю, називайте це як хочете. Але ніхто не очікував по ходу цього поєдинку, що все розвиватиметься отак от. Що все розвиватиметься наприкінці матчу на користь білого барсу.